Ідея з Баранівка Music Club прийшла в голову приблизно місяць тому і виникла вона через складність реалізації молодих і немедійних музикантів. Тобто втілення моїх музичних прагнень в життя знайшло своє існування тут, у Баранівці Music Club. Ми знаходимося в селі Баранівка Полтавської області. Всі ми актори, музиканти і режисери. З Харкова, Києва, Сум, Сєвєродонецька та всієї України. В першу чергу приїхав грати музику, знаходити нові можливості в звукоизвлеченні і старатися поменше притягувати якісь суетливі міські моменти. Это как приехать из урбанистического мышления и попасть в дикую атмосферу, где ты не понимаешь, кто находится возле тебя, как они самовыражаются, как они говорят, и использовать это общение в музыкальном диалоге, находить некий бэкграунд каждого из музыкантов и соединять его и этими возможностями вести диалог. Все это время мы ищем баланс между спонтанностью и упорядоченностью. И, на мой взгляд, это очень важно в любом искусстве и в музыке особенно. И мы также ищем подходящие технические методы для того, чтобы фиксировать такой материал. З самого початку утворення цього проєкту ми штовхнулися з проблемними моментами реалізації творчого процесу, проблемами реалізації побутового процесу. Але вже на протязі 4 днів ми бачимо нюанси, які дозволять нам в майбутньому, я маю на увазі, в майбутньому фестивалі, який буде в наступному році або в подальші роки, оминути ці проблеми і дозволити музикантам і волонтерам, які будуть брати участь в цьому фестивалі, займати менше свого часу для вирішення питань, які не потребують настільки такої уваги на собі. Тобто ми навчаємось і кожен день перебування в Баранівка Music Club дозволяє нам побачити свої помилки і направляє нас на вирішення їх. Діма! Борюсь я з двома такими основними своїми ворогами. По-перше, це якийсь такий ворог всередині мене. По-друге, це ті обставини, які
навколо нас. Це можуть бути якісь просто організаторські проблеми, може бути просто якісь конфлікти всередині колективів або з іншими людьми. Що всередині мене? В будь-якому разі цей проєкт змінює мене, змінює моє відношення до праці, до людей. Я бачу різні варіанти роботи. Я бачу такий звичний для себе варіант, як для музиканта, роботи. І бачу новий, невідомий. Це для мене досвід. І це в мені спершу викликало якусь відразу, якийсь конфлікт. Потім це виходило на якийсь новий рівень розуміння, що це працює, що це круто. Це перша моя така боротьба. Друга – це з людьми. Як би так сказати, напевно, що це не круто звучить, але якщо зібрати разом багато крутих музикантів, я як романтик, та й будь-хто, я думаю, думає, що вони будуть робити разом круту музику. Ні. Вони будуть разом пити, балакати, розслаблятися і займатися чим завгодно. І коли їм тільки захочеться, от може тоді вони вийдуть на той варіант, що можна сісти і почати працювати. І це ще одна моя боротьба, тому що сам процес творіння, він має бути трішечки прискорений, пришвидшений. Дуже мало часу. І сам проєкт, цей тиждень, це мало часу. Реально. Тому ми не маємо можливості розслаблятися і там щось ходити, спілкуватися. Ні, ми маємо зібратися і працювати. Мені здається, що це такі ось дві основні моїх боротьби в цьому проєкті. Для совершенно обычного человека, как я, мне тяжело сразу откликаться на какой-то профессионализм. И в данном случае я научился открывать своего внутреннего идиота, как это когда-то показал нам Ларс фон Триер, к примеру. Вот. Мне кажется, что здесь происходит, это некий шаманизм. И именно вот к этому шаманизму я и стремлюсь. Приехал заниматься совсем дикими вещами, которые мне, в принципе, не свойственны. Это стучать по окнам, выбивать звук из двери, научиться создавать музыку здесь и сейчас, которая не расходится в атмосфере с другими людьми. Это как реабилитационная лаборатория, где природа буквальным образом обнажает тебя, то есть все твои... Все то, что ты принес сюда, оно каким-то образом исчезает, и ты начинаешь понимать себя по-другому. Это очень большой тест для каждого, потому что здесь нету людей знакомых. То есть они виделись где-то в соцсетях, но никогда не играли вместе и не знают ничего друг о друга и как дальше развернется музыка, как дальше развернется наши взаимоотношения. Здесь никто ни о чем не знает. Мне кажется, что это огромный опыт для каждого человека, для каждого музыканта, для этого дома, который был раньше пустым и сейчас находится в окружении огромного звукоизвлечения, и мне кажется, ему очень радостно. Еще выросла до размеров исполинских. Сюда я попал после того, как меня пригласили мои ребята. И
они сказали, что будет происходить что-то сумасшедшее, что-то такое, чего я раньше не испытывал. И сказали, что мне надо здесь быть. И я безумно им благодарен, что они меня сюда пригласили, потому что то, что здесь происходит, это что-то действительно невероятное. Здесь создается музыка, здесь обмениваются своим опытом люди разнообразных музыкальных жанров и серьезным опытом. Поэтому здесь очень хорошо. Вот этот дом, где мы сейчас сидим, здесь мы находимся только во время процесса создания музыки. Здесь есть две комнаты, и в одной записывается драм-секция, а здесь пишется музыка. И это очень интересно, когда ты не можешь визуально контактировать с людьми, которых ты слышишь через колонки. Ты не видишь их, ты их не чувствуешь, но ты слышишь только то, что они играют. И то же самое происходит у них в комнате. И вот так вот ты создаешь эту музыку, находясь в некоторой отстраненности от людей, которые ее сочиняют. Хотя они сидят здесь рядом в комнате. И в этом доме мы занимаемся только музыкой. Мы спим в кемпинге, который находится рядом, чтобы это место не засорялось бытовыми проблемами, чтобы здесь было именно чистое творчество. Вот. И это интересно, когда такая экоструктура, когда люди, до этого не знающие друг друга в большинстве своем, соединяются быстро в один организм и начинают вместе работать, нету конфликтов. Если самоорганизация полнейшая в приготовлении еды, не стоит вопросов, кто будет готовить. Готовят все, все убирают, все создают музыку. Пройдет неделя, другая. Но ведь гораздо легче не менять своих мнений, вовсе их не имея. К тому же возвышение временно. Я вважаю, що наше завдання, як людей, які творять в цьому проєкті, робити своє діло найбільш якісніше, щоб ми могли запропонувати людям гарний продукт, який буде приносити задоволення не тільки нам, як учасникам цього проєкту, або якісь проєктів, яких подібних, які будуть втілені потім, але і для того, щоб пересічний слухач, який просто зацікавився цим матеріалом, зміг його послухати і отримати задоволення і ту емоцію відчути, яку ми відчували тут зараз. Це така частинка передачі емоцій. Самое основное – это на второй-третий день, когда ты здесь находишься и отвлечен от суеты твоих будней,
когда есть только музыка, ты просыпаешься утром, ты видишь единомышленников, и с ними, которые горят энтузиазмом, создаешь что-то новое, как-то соединять разные аспекты музыки и вообще, в принципе, творчества, то меняется сознание, меняется твое отношение к вещам, к многим. Ты забываешь вообще про то, что существует весь другой мир, и ты можешь полностью погрузиться в себя и в творчество. В принципі, їх в мене багато, але в цьому проєкті є єдина мрія – це повторення на наступний рік та вихід на більш новий якісний рівень. Більше людей, більше можливостей, більш організована студія з більшими можливостями, всього більше, більше і більше. Але це така частинка технічна мрії. Сподівання, мрії, місії. Бо є ще така ось місія, котра ось нас вперед несе. І це взагалі сам прецедент розмови. Ми, як музиканти, часто зустрічаємось на фестивалях, на якихось там саппорт-концертах. Ми зустрічаємось, півгодинки балакаємо, і це все. Це наша комунікація на цьому закінчується. Дуже хочеться зробити більш єдину структуру, єдиний соціум серед музикантів. І цей проєкт на це націлений. І це моя така ось якась мрія, котра дає силу це робити. І так ми зустрічаємось, живемо тут разом тиждень. Зараз тут не так все цікаво і круто, як було б. Хтось від'їжджає раніше, хтось приїжджає пізніше, але цей прецедент, він породжує, мені здається, це я хочу, щоб так було, що він породжує нові колективи, нові бенди, можливо, він породжує ще якісь нові проекти, саппорт-концерти, може нові фестивалі, я не знаю. Але це дає розвиток, в моїй голові, принаймні, це дає розвиток до шляху вперед. Ось. І звісно, що, в принципі, також сталося, що регіонально я в Україні народився і тут і живу, і працюю. Але мені дуже цікавий розвиток не тільки українського мистецтва і музики, а й, в принципі, хоча б європейського рівня. І моя мрія на наступний рік вийти на рівень міжнародний, вийти на рівень європейського і музичного якогось соціуму. Це ось так. Тяжело думать, когда в голове металлические предметы. По стечению обстоятельств или в силу проступков, совершенных во времена Среднего Царства, все эти цыганские иглы, блесны, шурупы, как вышедшие из обращения монеты для уплаты мзды цербером, охраняющим вход в сопредельное государство.